7 та 8 березня поблизу станції метро коїться страшне. Тут відбувається просто міжнародний з'їзд ботаніків усіх гатунків. Любов до квітів переповнює серця містян. Вони готові віддати останні кошти за ексклюзивний букетик тюльпанів чи гілочки акації сріблястої. Асортимент у продавців просто неймовірний. Мені здається, що тут можна описати з десяток нових видів для науки. Оцінюючи покупки кількох людей, я серйозно задаюсь питанням, де у них знаходиться така велика кількість гербарних пресів. Я вам просто заздрю, люди. Відсутність голосу та якості відсутність голосу та якості у відео – це ще не причина не знімати нові випуски «Ботаніка в кедах». І сьогодні ми поговоримо про одну дивну жовту рослину. Зараз, на щастя чи на жаль, наближається одна відома дата, і мова не про день народження Шевченка, а день перед цим. І на ринках вже з'явилися ось такі дивні штуки. Я її купив як мімоза і заплатив за неї 50 гривень. Але чи мімоза це? Мені здається, тут щось не так. Так. Мімоза має бути трав'янистою рослиною. А що у цього нашого супердивного майже метрового екземпляру? Ну, перш за все, до трав'янистої рослини йому далеко. Чому? Бо це справжня гілка дерева. Оскільки ми можемо побачити кору. Вона, як для кори, досить дивна. Сіро-зеленого чи навіть оливкового кольору. Друга ознака мімози. У неї мають бути рожеві квіти. Давайте побачимо, що у нашої рослини. Ну, звісно, рожевими квітами тут і не пахне. Насправді, те, що ми бачимо, це 20-30 дуже дрібних квіточок, які зібрані у суцвіття головки. Головки далі ж розташовані на такому складному суцвітті китиці. Почергово. Одна за іншою. Це зовсім не те, як у справжньої мімози. Давай. Ознака мімози номер 3. Її листя. Її листя, перш за все, має бути таке яскраво-зеленим. Що ми бачимо тут? Ну, листя не яскраво-зелене, а сіро-зелене. І ще одна особливість пов'язана з листям. Від дотику справжньої мімози сиромітною листок має згортати свої листочки. Чи робить цей листок так? Ну, ні, взагалі не робить. То що ж це взагалі таке? Що це за такий прибулець? Що це взагалі за немімоза? Це рослина, яка належить до роду акація. Вона походить із Австралії та Тасманії. Звісно, до нас на ці весняні свята її ніхто з Австралії чи Тасманії не везе, оскільки її вже давно вирощують на Причорноморському побережжі. І називають її мімоза. Так. Чи можна називати акацію сріблясту мімозою? Ну, насправді це так само, як знімати сенполії в кліпах про фіалки, так само, як квасити морську, а не звичайну капусту, чи робити голубці з неї. Ну, насправді, якщо рослина акація срібляста, називайте її, будь ласка, так, ми вас дуже просимо. Так. Акацію назвали сріблястою через її восковий наліт на поверхні. От, ним вкриті як молоді гілочки, так і молоді листочки. Ну, а тепер найголовніша частина програми. Ми будемо куштувати мімозу. Та ні, насправді, звісно, не будемо, але ми її понюхаємо, це точно. І незважаючи на мій закладений алергією ніс, рослина для мене, якщо чесно, пахне якоюсь рибою. Мені не дуже подобається, я не знаю, як полюбляються ті люди, яким подарували, яких ощасливили такою гілочкою. От, насправді, звісно, от навіть я вважаю, що вчинив злочин, купивши цю мімозу, краще б вона росла десь там у себе
в себе вдома і не ламали, і тому подібне. От запах не із найприємніших, от вигляд цікавий, так, звісно, але помилуйтесь нею або ж на фотографії, або ж у природничому музеї. Акацію сріблясту використовують ще як лікарську рослину. Для цього заготовляють її кору або ж розчин її камеді. Усю цю річ використовують навіть в клізмах. Суцільний жах. Деревину використовують для того, щоб виготовляти целюлозу, а потім надзвичайно потрібний для нас папір. Окрім того, використовується ефірне масло. Незважаючи на те, що нам це пахло просто жахливо, цю річ навіть використовують у парфумерію. Щоб зробити парфуми на основі мімози, її квіточки навіть заготовляють вручну. На своїй батьківщині з акації сріблястої роблять навіть мотузки, для цього ж матують її кору, а ту ж саму камедь використовують для виготовлення чогось на кшталт клею. А от, до речі, у Індії листочки мімози додають іноді до страви, класичної, відомої під назвою чатні. У Південній Африці ця рослина здичавіла і потребує контролю за своїм поширенням. Потужний інвазійний вид. О, ні, те, що ви купляли в жовтих букетиках на початку весни, ніяка не мімоза. Всесвітня змова квітникарів продавала вам під відомим брендом квітучі гілочки акації. А справжня мімоза – сором'язлива. Це рослина, яка вміє згортати свої листочки після дотику. Чудове пристосування проти поїдання. Тільки хтось приготувався відкусити ласий соковитий шматочок листя, як бачить перед собою поблякле сіно. Згортання листя – це ще й захист від надмірного випаровування. Ряд вчених навіть вважають, що такі рухи допомагають струшувати шкідників із поверхні листка. І виглядає красиво. Раніше ця рослина траплялася лише в Центральній та Південній Америці, але зараз вона стала злісним бур'яном у багатьох місцевостях нашої планети. Для листя мімоза пудіка добра відома реакція на темряву. Саме вночі листкова пластинка стуляється, таке явище кличуть ніктинастичним рухом. Про це писав ще Жан-Жак Дорту Демеран у 1729 році. Класик хронобіології. Але не лише темрява активує рухи мімози. Струшування, потепління, продування, дотик та електрична стимуляція роблять це ж саме. Такі рухи називають сейсмонастичними рухами. Коли рослину турбують, відбувається викид хімічних речовин, що містять у собі іони калію. Ці іони спричиняють відтік води з вакуолей. Клітина від цього стискається внаслідок різниці пружності у різних шарах клітин. Листочки складаються, а черешок листа опускається. Ми розповідали вам про мімозу сором'язливу, про те, як вона вміє робити свої активні рухи. І зараз ми це перевіримо, що робить наша музейна мімоза. Тому, щоб не ображати акацію сріблясту, найкраще виростити мімозу сором'язливу, справжню мімозу, і подарувати її в вигляді горщика на абсолютно будь-яке свято, а краще навіть без свята. А можна зробити цей огидний майонезний салат зі шпротами. Його теж звуть мімоза, і він, напевно, теж підійде.